Росія порушує в окупованому Криму декларацію ООН про права корінних народів. Про таке розповіла перша заступниця міністра закордонних справ України Емінія Джепар під час участі у 13-й сесії експертного механізму ООН з прав корінних народів. Джепар проінформувала про триваючі грубі та систематичні порушення прав людини на території окупованого Криму, зокрема кримських татар, та наголосила на невиконанні Росією як держави-окупантом своїх зобов'язань, передбачених міжнародним гуманітарним правом щодо захисту цивільного населення у період поширення пандемії, повідомили МЗС. Окрім цього, заступниця міністра торкнулася проблематики порушення релігійних прав, незабезпечення мешканців Криму належним доступом до медичної допомоги, створення додаткових пандемічних ризиків через оголошення чергового незаконного призову до російської армії та триваючу кампанію з переселення громадян Росії на окупований півострів. Привернула увагу до нинішньої ситуації із відсутністю належних медичних умов та послуг із пандемією COVID-19, яка забрала життя багатьох моїх співвітчизників в Криму. Росія як держава-окупант вкладає величезні кошти в мілітаризацію півострова, розбудову військової інфраструктури, а надати якісні медичні послуги не в стані. Масштабних інформаційних кампаній в Криму щодо того, як діяти в умовах коронавірусу, теж не спостерігалося. Зате мільярди грошей РФ вкладає в свій фейк-пром та спробу дискредитувати мою країну та громадян. Окрім іншого, корінні мешканці живуть в умовах політичних переслідувань, заборон органів самоуправління, обшуків та катувань, зникнень та депортацій.